національна капела бандуристів грає в науковій бібліотеці Короленка. Так у Харкові стартував всеукраїнський конкурс імені Гната Хоткевича. Саме тут видатний музикант, випускник політехнічного інституту, організував перший в історії виступ ансамблю бандуристів більше 100 років тому. Також саме Хоткевич модернізував інструмент та додав до нього 60 приструнків. Стрілецькі пісні, пісні УПА, ліричні пісні, жартівливі народні пісні – це щось архаїчне, яке, можна сказати, напряму відноситься до наших коренів, до нашої історії, до нашої самобутності, аутентичності. Національна капела – найстарший творчий колектив України. Заснована в 1918 році. Вона налічує більше 70 артистів. Із покоління в покоління бандуристи передають свої знання один одному. Певна складність – це синхронізувати і спів, і гру, тому що партії не є такими, скажімо, простими. Все ж таки ми продукуємо високим достатньо мистецтвом. Соліст капели Сергій Захарець – випускник Харківського університету мистецтв. Розповідає, за давньою кобзарською традицією свою першу бандуру зібрав власноруч. В школі нас привчали до того, щоб кожен виконавець міг трошки розбиратись в тому, як вона сконструйована. І це зближає тебе з інструментом і дає можливість не шукати майстра в будь-якій поломці, а щось виправити самому. Всеукраїнський конкурс імені Гната Хоткевича проходить в 10-те. Захід збирає юних бандуристів з усієї країни. Шестирічна Мирослава грає на інструменті рік. У майбутньому дівчина мріє стати бандуристкою. Когда мы с мамой выбирали ее, она так красиво играла, что мне понравилась она. А от Уляна грає на бандурі більше 10 років. Дівчина мріє займатися наукою. Однак музику залишати не збирається, адже це інструмент для душі, пояснює учасниця конкурсу. Я вважаю, що бандура може стати як одним із символів цього патріотизму. Насправді це не важко. У нас тут усі ноти підряд ідуть, а на гітарі там незрозуміло взагалі. Юні музиканти надихнулися капелою, адже деякі з артистів колись також брали участь у цьому конкурсі. І цікаво те, що в усіх країнах світу, де є українська діаспора, обов'язково є українська недільна школа. В цій школі є капеля бандуристів, яка грає харківська, це харківський стиль гри на бандурі двома руками. І нас знають наше місто завдяки Гнату Мартиновичу Хоткевичу. Учасники змагатимуться в різних номінаціях. Завершиться конкурс 5 червня. Василиса Степаненко та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив».